Шахтарі звільняються. 100-кілометрівка у день народження та Олімпійський день на Кіровоградщині. Як відзначали? Про все це і не тільки розкажу уже за мить. Добрий вечір. Звільнилися понад 150 робітників Смолінської шахти через затримку заробітної плати. Про це розповів голова Незалежної профспілки гірників області Дмитро Бондарєв. Наразі підприємство заборгували близько 60 мільйонів гривень. Це мали бути виплачені аванс та відпускні. Минулого тижня шахтарі пікетували біля офісу президента. А вже вчора в Міненерго вирішили реорганізувати схід ГЗК шляхом передачі управління на НАЕК «Енергоатом». Втім, гірники кажуть, якщо до кінця місяця ситуація не зміниться, знову вийдуть на акцію протесту. Щоб НАЕК «Енергоатом» віддати право управління схід ГЗК і щоб якраз вони вивели наше підприємство з збитків. Там було рішення, що з прибутку на «Енергоатом» якраз виділити кошти, тих коштів, які на «Енергоатом» перераховує в державу з прибутків, виділити кошти для виведення нас з кризи. Зараз ми листи готуємо, чи не буде загрози для колективу, от коли буде оптимізація, чи не скоротить колектив. Чекати ніхто не буде. Ми півтора місяця вже чекали, знаємо, що таке борги, як потім тяжко і підприємству, і робітникам виходити з цієї кризи. І чим більше у нас боргів по заробітній платі, тим менше працівників залишається на роботі. Крадуть ковпачки з коліс автомобілів неповнолітні у Кропивницькому. Такий хуліганський челендж запустили в одній із соціальних мереж. Цих двох підлітків, які знімали ковпачки з коліс багатьох авто, зафіксувала камера біля дитячої міської поліклініки. Подібні випадки сталися ще у кількох мікрорайонах міста. У поліції повідомили, за такі дії дітей їхні батьки мають сплатити штраф до 1700 гривень. Це означає, що батьки належним чином не виховали дітей. Тому що є розуміння, що це чуже майно, і що ти його шкодиш або викрадаєш. Що це значить для батьків? Це означає, що, по-перше, вони мають відшкодувати водіям вартість ковпаків, які були зірвані. Це ну, там 400, 500, 600 гривень. Коли діти скручують ніпелі, то колеса спускаються, і навіть якщо ти їх знову накачаєш, тобі все одно треба знайти щось, щоб закрити ось цей вихід повітря. Однозначно, машиною користуватися не можна буде, поки ти не знайдеш ніпелі, поки ти не заміниш усі чотири колеса. У випадку вчинення вказаних дій законом передбачена відповідальність для батьків неповнолітніх. Відповідно до статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за неналежне виховання дітей на батьків може бути складено адміністративний протокол, відповідно до якого накладено штраф в розмірі від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. 100 кілометрів у день народження. Так, відсвяткувати своє 35-річчя вирішив кропивничанин Максим Марков. Розпочав свій маршрут чоловік о 4-й ранку, а завершити мандрівку запланував о 8-й вечора. Наздоганяла іменинника у дорозі наша Марія Тарасенко. Червень у розпалі, і за такої спеки земля під ногами жариться. І поки інші ловлять прохолоду у тіні, Максим подолав вже майже 60 кілометрів шляху. До іменинника приїхали не з пустими руками. З днем народження. Дякую, дякую. Ви прям дуже чітко углеводи заходять. Те, що вам зараз потрібно, да. Так, свічки. Учитывая, що ми знаходимося 10 кілометрів між населеними пунктами і їди нету, я дуже признателен. Чоловік займається спортом усе життя. 100 кілометрів раніше вже проходив двічі під час походів. Каже, робити це непідготовленим не треба. Мети пробігти чим швидше немає. Коли втомлюється, переходить з бігу на швидку ходу. Головне – отримати задоволення від процесу, каже Максим Марков. Емоції класні, якщо чесно, кайфово біжиш. І от я правильно думав маршрут, я черговий раз розумію, що опит – велике діло, що я от вторую частину вже бігу. По полям нету трассы, нету шума, немножко попадает тень. Конечно, тяжело. После тридцатки уже начинает валить, потому что тридцатку я бежал до 30, классно было, не было жарко, потом хмарки рассеялись, началось, конечно, уже такое мясо, как сказать. То план был бежать 5 километров, километров 2 идти. То сейчас, конечно, я его не совсем придерживаюсь, то есть бегу уже больше по ощущениям, потому что словити тепловий удар можна на раз. Бажання пробігти 100-кілометрову дистанцію у спортсмена було давно. Це особливе бажання він вирішив втілити в особливий день – власний день народження. З собою взяв небагато речей, лише найнеобхідніше.
Вот видите, у меня специальный беговой рюкзак есть. Тут гидратор выведенный, 1,5 литра воды, только что заправился я. Плюс, короче, две фляжечки. В одной изотоник, в одной пепси. За сегодня я уже, не знаю, 4-5 литра жидкости суммарно выпил. Ну, там лежит один персик, один помидор, то есть такая по мелочам. Есть один гель беговой, трошки шоколадок. По жарі саме головне піти, їсть особо не хочеться. Стартував бігун із Покровки, звідти до Знам'янки якраз половина шляху – 50 кілометрів. Потім через Саджанку у Кропивницький. Повернутися планує ввечері. Що ви зробите перше, як тільки прийдете додому? Ця мисль вже мене кілометрів 20. Я позвоню масажисту своєму і поїду на масаж. Це перше, що буде. Ну, а потім, звісно, покушаю. Всі дистанції довші за 50 кілометрів важкі. Легко пробігти 5-10 кілометрів. І чим довше біжиш, тим менше задоволення. Справжню насолоду отримуєш від того, що можеш себе перебороти, каже спортсмен. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Олімпійський день відзначають у світі сьогодні. На честь спортивного свята у Кропивницькому влаштували забіг. До нього приєдналися понад 300 учасників. Детальніше у сюжеті Анни Гончаренко. Бігуни збираються поблизу фортечних валів. Після реєстрації шикуються на межі старту. Долучитися до пробіжки могли усі охочі, втім переважна більшість – підлітки. Відтак і дистанцію обрали посильну для усіх, каже Віталій Пархоменко. Олімпійський день бігу святкують у всьому світі. Організовується пробіг для популяризації здорового способу життя та бігу серед учнів шкіл. Приймають участь у даному пробізі 4 наших міських спортивних школи, 2 обласних, клуби та також актив людей. Довжина маршруту – 2 кілометри. Фініш – у міському саду. Успішно подолали дистанцію усі учасники. Понравився забіг, але тільки те, що ми біжали по спекі. Можна ще далі прибіжати. Ну, я ж з донькою своєю бігла. Її підтримка, щоб далі вона досягала більше і більше. І завжди мама підтримує її. Далі для усіх спортсменів провели загальну руханку. Привітали усіх учасників спортивного заходу представники влади. Це не лише добра традиція, це і можливість ще раз задекларувати наше гарне відношення до спорту, до політики спорту, до спортивних традицій, до того, щоб виховувати спортсменів-професіоналів. А ще у рамках заходу нагородили спортсменів міста та відзначили переможців міського конкурсу «Молода людина року». Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Відсвяткували Олімпійський день в Олександрії. На Соборній площі зібралися юні спортсмени, вихованці спортивних клубів та секцій, аби презентувати свої вміння і навички. Виступами юних дзюдоїстів і боксерів, велосипедистів і легкоатлетів, фехтувальників і гімнастів насолоджувалась Євгенія Ніколаєва. Внесенням олімпійського прапора відкривають спортивне свято. Першими свої навички презентують найменші спортсмени – вихованці дитсадків. Естафету у малечі приймають велосипедисти на своїх двоколісних, а легкоатлети стартують у 3-кілометровий забіг проспектом. Далі виступить дзюдоїстів і боксерів. Так, представники різних видів олімпійських видів спорту презентують свої досягнення. З-поміж них тричі чемпіон області і триразовий призер всеукраїнського турніру з боксу Дмитро Нерода. Для мене спорт в житті – це на першому місці, тому що я займаюся ним вже 5 років. Якщо б я не хотів ним займатися, я б не займався. Моя найбільша мрія – це стати чемпіоном України і тоді поїхати на чемпіонат Європи. А на Олімпійські ігри? На Олімпійські ігри – це вже позже. Гнучкість і спритність демонструють спортивні гімнасти, а кмітливість і прудкість – фехтувальники. За кілька хвилин маємо переможця забігу. За поліцейськими тянувся, передні машини їхали, за ними біжав. Прибіг самий перший,
Ну, я думаю, у мене найкращі результати. 3 кілометри за 9:26 – це мій найкращий результат. Презентаційні виступи на площі завершують найграціозніші спортсменки-учасниці різних турнірів. Зокрема, і бронзова призерка відкритих всеукраїнських змагань Катерина Кулікова. Я багато де була. Я була і в Одесі, і в Києві, і в Кривому Рогу. Я багато де була. Я навіть не пам'ятаю. Ну, мене... Ну, саме, мабуть, сложніші змагання це були в мене в Києві. Це третій, як я їздила в третій раз. Це, мабуть, напевно, саме сложніші, тому що там були і інші країни. Ну, було дуже сложно. У таких масштабах свято до Міжнародного олімпійського дня в Олександрії провели вперше. Ініціатор і організатор – нещодавно створений відділ у справах молоді та спорту міської ради. Ми в очі побачили, що в нас є дійсно дітки, які займаються олімпійськими видами спорту. Сьогодні це показові вистави ще раз підкреслили кількість учасників. Тому ми сподіваємося, що перспектива в наших земляків є, і якщо ми будемо їх підтримувати, якщо ми давати будемо можливість їм краще тренуватися і виступати на змаганнях високого рівня, у нас буде потенціал олімпійських чемпіонів. Завершенням олімпійського дня стало нагородження. Всі учасники отримали дипломи та символічні подарунки. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Олімпійський рух являє собою цілу філософію, що підносить і сполучає воєдино тіло, волю та розум, поєднуючи спорт із культурою та освітою. Тож, щиро вітаємо усіх причетних і запрошуємо всіх охочих доєднуватися до філософії здорового способу життя. А чи сприятиме погода в оздоровленні на свіжому повітрі завтра? Про це далі розповість Марія Тарасенко. Залишайтеся з нами. Жарка погода затрималася і щонайменше до кінця тижня. 24 червня прогнозується суха погода без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 27-34 градуси вище нуля, вночі 16-22 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день до плюс 32 градуси, вночі 18-21 градуси тепла. Чудова погода, аби порадувати себе і оточуючих світлим одягом. Нехай усе буде красивим. Залишайтесь на телеканалі «Вітер».